Вони не говорять, але вміють заспокоїти. У Дніпрі після півторамісячної паузи відновив роботу акваріум ДНУ. Більше ніж сотня видів риб, черепахи, а також знайомий багатьом дніпрянам крокодил Гена. Познайомитися з водними мешканцями різних континентів цікаво і дорослим, і малим. До того ж, на час війни для наших захисників та переселенців вхід до акваріума безкоштовний. Які бажання загадують золотій рибці, розкаже наша Ольга Величко. Від крихітних блакитних неонів до хижих зубатих піраній, а ще червоновухі черепахи, карпикої, соми. Після півтора місяця війни відчинив свої двері Дніпровський акваріум. Єгор з донечкою Анастасією у мирний час часто відвідували його. Тож цього разу знову прийшли помилуватись акваріумними мешканцями. Такі риби і чайка. Чайка тут, так? Да? І черепахи є? Так. Бо там наверху, наверху. Мов магніт притягує відвідувачів рожевий гурамі. Йому всього 3 роки, проте він ще змужніє, кажуть науковці акваріума. А ще в нього виросте чоло. Харчується гурамі спеціальними гранулами та найбільше полюбляє гарбуз. Ми його годуємо раз на день, кидаємо йому десь близько десятка отаких от кусочків гарбуза, і він їх з'їдає. Ну, зазвичай він справляється 5 хвилин. Він насамперед вегетаріанець, але в нього є своя територія, яку він захищає. Тому багато хто думає, що він дружить або там цілується. Насамперед він захищає свою територію. Тобто він мене зараз бачить і просто відганяє. Та найбільша зірка – нільський крокодил на прізвисько Гена. У Дніпровському акваріумі він вже майже 30 років. З дитинчати він перетворився у здоровання завдовжки майже 3 метри. Гена невибагливий, їсть раз на тиждень, смакує курятину і рибу. А ще любить турботу. Ми його годували днями, тому він зараз сидить і жде наступного разу. Коли він голодний, він навіть вилазить на решітку лапами, може навіть показувати свою морду мені туди. Йому треба дати їжу, і тоді він злазить назад, і з'їдає, і коли він наївся, його навіть можна почухати. Я це роблю палкою, і йому це дуже подобається. Він вигинається як котик, такий дуже тактильний. Познайомитися з рибами можуть і місцеві, і гості Дніпра. Дорослий квиток коштує 50 гривень, дитячий – 20. А для військових ЗСУ та тероборони, а також переселенців, вхід безкоштовний. Якщо вони вирішать одиночно прийти, вони можуть нас відвідати безкоштовно, пред'явивши якісь посвідчення або що в них є. Або це можуть бути організовані групи, коли направляється письмо на університет, і університет нам спускає з дозволом, согласовується дата, коли вони приходять, щоб не було накладок, і їм також буде безкоштовно прочитана екскурсія, повністю ознайомлена з всіма мешканцями, що в нас є. Наталя з сином Артемом дивилася війні в очі. У Харкові біля будинку їхніх сусідів розірвався снаряд. Тікала родина з міста під вибухи. Взриви, бабахи, як літали ракети, все це ми слышали. Я ночі це спомінаю, не можу потихоньку заснути. Це для мене шок уже. Артем сьогодні святкує свій 8-й день народження. У подарунок – візит до акваріума. Рішили ми зробити подарунок, залізли в інтернет, побачили, що сьогодні відкриття. І от попали сюда, здорово. Емоції положительні теж потрібні. У нас для тебе є такий невеликий сувенірчик. Бачиш? Знаєш, що це? Це зуби крокодила. Ну, покажи. Ти що бачив. Так. Вони в нього випадають достатньо часто, і ми їх достаємо, і от таким от хлопчикам, як ти, можемо подарувати. Із Сєвєродонецька приїхала Олена. Жінка каже, прийшла подивитись на рибок, аби бодай на мить забути про жахіття. Бачили крокодила величезного, звичайно, вони сплять, але цього разу подивилися, як він рухається. Дуже цікаво. Акваріум працює щодня з 12 до 16, окрім понеділка та вівторка. Під кінець екскурсії можна загадати бажання. І нехай золота рибка обов'язково його здійснить. Я хочу, щоб закінчилась війна, ми победили і все було добре. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».